Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо курс конференцій Альфа. І сьогодні будемо говорити про таку постать, як Діва Марія. Розмову про Діву Марію сьогодні проведемо я, Анатолій, і моя дружина Наталя. Отже, поміркуємо, хто така Діва Марія, її роль в історії християнства. І на початку я хотів би задати вам всім таке питання. Чи можливо бути добрим християнином, лише знаючи положення віровчення? Можна задати собі питання таке із світського життя. Чи можливо бути законослухняною людиною, лише знаючи добрі закони тієї чи іншої держави? Виявляється, що часто люди, які прекрасно знають правові норми, вони є далеко не законослухняними. Вони дуже добре знають, як їх обійти, і дуже часто їх порушують. Часто так трапляється із представниками тих чи інших релігій. Вони можуть знати ті чи інші положення, але при цьому не завжди їх дотримуватися. Бо одна справа – знати, а інша справа – жити. І якщо, наприклад, якийсь учитель моралі чудово знає ті чи інші моральні норми, принципи, правила, це ще не означає, що цей учитель моралі, який викладає дітям її у школі, в своєму житті буде так їх гарно реалізовувати, як він про них розказує на своїх заняттях. Тому для того, щоб бути справжнім християнином, треба не тільки знати віровчення, без цього ніяк, але і жити цим віровченням, ті положення християнського віровчення втілювати в конкретних своїх вчинках, в своєму житті, в стосунках з іншими людьми. І відповідно, коли учитель моралі розповідає своїм учням про ті чи інші закони, ті чи інші правила, які стосуються нашої моральної поведінки, а потім в своєму житті він на їхніх очах робить щось інше, то вони йому не повірять. І вони не будуть діяти відповідно до того, як він їм розказував. Вони передусім наслідують його поведінку. І коли ми кажемо про навчання своїх дітей в сім'ї, то важливо не просто розповідати їм, як треба робити, але саме так робити, своїми вчинками показувати їм найліпший зразок поведінки. І відповідно, коли ми говоримо про християнство, то нам потрібен такий взірець. Кого ми можемо наслідувати в цьому досконалому християнстві? За ким ми можемо йти? Кого ми можемо повторити своїми вчинками? Так зробити, як зробила ця людина. І відповідно, коли ми говоримо про Діву Марію, то ми говоримо, що це є чудовий приклад того, як людина повинна вибудовувати свої стосунки з Богом. Зрозуміло, що в історії християнства, в історії Святого Письма ми знаходимо багато людей, багато постатей, які дають нам такий взірець. Ми можемо згадувати Авраама, можемо згадувати Моїсея, Соломона і багатьох інших. Але найдосконалішим прикладом, звичайно, є Діва Марія. Чому? Чому я так наполягаю, що саме Діва Марія є цим найдосконалішим прикладом? А тому, що її життя, воно сповнене довіри до Бога. Її життя не має тих епізодів, які були у Авраама чи Моїсея, коли вони сумнівалися, чи справді Бог їх веде, і чи справді буде так, як Бог їм пообіцяв. Вони десь втрачали цю довіру і мали цей сумнів. Діва Марія такого сумніву не мала. Вона йшла завжди за натхненням, яке пішло від Бога. І давайте спробуємо пригадати, як починається життя Діви Марії, навіть, власне, не саме життя Діви Марії, а її стосунки з Богом. Давайте згадаємо про той епізод, який добре описаний в Святому Письмі, про благовіщення, коли ангел Господній приходить до Марії і сповіщає їй ту благу звістку. Уявіть собі, Марія, молода дівчина, в неї немає якогось великого життєвого досвіду. Вона не має якоїсь, знаєте, такої заможної сім'ї, яка може її підтримати.
вона не є якоюсь там знатного роду, яку всі знають і тому подібне. Ні, вона проста дівчина. Проста дівчина, незаможня, яка не має якогось міцного захисту. І отут приходить до неї ангел і сповіщає їй звістку. Сповіщає звістку про те, що ти зачнеш немовля. І уявіть собі, що вона отримує цю пропозицію через ангела від самого Бога. Як їй повестись? Чи прийняти цю пропозицію і взяти всі ті наслідки, які будуть за нею? За цією згодою. Зважте на те, що Господь не ставить її перед фактом. Господь робить її пропозицію. І вона має цю свободу волі. Прийняти цю пропозицію чи відмовитись. Але наскільки вона довіряє Господу, вона приймає цю пропозицію, знаючи, які ризики її чекають. Тогочасне єврейське суспільство – надзвичайно жорстоко обходило жінками, які мали позашлюбні стосунки. Молода дівчина, раптом вагітніє, невідомо від кого. І за таке жінку в тогочасному суспільстві просто-напросто побивали камені. Її чекала ганебна смерть. І от ця молода дівчина приймає цю пропозицію від Господа. Вона виявляє цю мужність. Вона довіряє Господу, і вона йде за ним. І її ця відповідь – це, власне, не що інше, як вияв найбільшої довіри. Довіри Творцеві. Довіри тому, хто дарував їй життя. А ця пропозиція, власне, ставить її життя під загрозу. Вона не знає, як повернеться її земне життя. Але, маючи довіру до Бога, почувши його голос, вона йде за ним. Вона йде за ним дуже наполегливо. В усі моменти свого життя. Не тільки момент цього благовіщення, але і всі наступні. Треба сказати, що життя Марії не було простим і легким. Бо ми часто хочемо, щоб Бог нам подарував таке дуже солодке життя. Насправді Бог хоче, щоб ми пройшли школу і успішно склали залік. Залік, який дозволяє нам перейти на вищий рівень. В університеті чи в школі ставлять різні оцінки. Комусь відмінно, комусь добре, комусь задовільно, комусь незадовільно. Для того, щоб перейти на інший рівень, достатньо отримати задовільно. Але якщо ми справді любимо Господа, чи не хочемо ми зробити для нього якнайліпше? Не просто отримати задовільно, а отримати добре, а по можливості і відмінно. І в такому випадку не чекай, що все буде дуже просто і гладенько в твоєму житті. Будуть випробування, і ти повинен подолати ці випробування. Ти повинен зростати, вдосконалюватися, намагатись стати подібним до того, хто тебе створив. Зрозуміло, що це недосяжний ідеал, але Діва Марія нам демонструє, як людина може йти цим шляхом. Тепер давайте згадаємо про Діву Марію і про те, як вона зустрічається з Йосипом. І коли Йосип дізнається, що вона вагітна. Йосип – добрий чоловік, але він не хоче теж цього сорому для себе. І він думає тихо, так мирно відпустити Діву Марію, і хай вона собі живе, як знає. І він не хоче її викрити перед кимось, просто хоче відпустити. І це ще одне випробування для Діви Марії. Як же ж бути? Ми пам'ятаємо, що Йосип, почувши ангельський голос, повідомлення, він відмовляється від того початкового свого задуму. Але бачимо, що ще одна дуже серйозна ситуація і дуже серйозні ризики для Діви Марії. Ну а тепер давайте згадаємо, коли Марія з Йосипом і з маленьким Ісусом приходять до храму і зустрічають старця Симеона. Слова, які, напевно, дуже гіркі, дуже страшні для будь-якої жінки. Коли він каже,
що через це немовлятко меч душу прошиє Марії. Вона теж не до кінця розуміє цих слів. Але, напевно, кожна мати дуже б схвилювалася, дуже переживала. Але Марія приймає ці слова. Вона приймає це Боже Слово. Вона не пропускає це Слово пов себе. Вона кожне слово приймає. Приймає і живе з цим Словом. І тепер згадаємо ще один епізод, коли Ісус розп'ятий на хресті. І як матері спостерігати всі ці муки свого сина. Як приймати ту Божу волю от з таким результатом. Але Марія не нарікає на Господа ні в жодному моменті свого життя. Ніколи вони йдуть з Ісусом маленьким в Єгипет. Ні до того, як вони з Йосипом мандрували, вона вже мала от-от народжувати і доводилося в таких складних умовах, в цій стані народжувати. Вона не нарікає. І це ще раз демонстрація того, як важливо йти за Господом. Не тільки коли тобі добре, класно, але коли і є якісь випробування. Бо це випробування, які ведуть до вдосконалення. І я сподіваюся, що кожен з нас розуміє, чому є ті чи інші складнощі в житті. Що ці складнощі роблять нас більш досконалими. Якщо ми слухаємося Господнього голосу, йдемо за ним і долаємо свої недоліки. А якщо ми не хочемо долати свої недоліки, то ми їм піддаємося ще більше. І тоді ми не помічаємо того, наскільки ми далеко віддалились від Бога. Тому, якщо ми справжні християни, то ми повинні наслідувати Марію і намагатися бути безумовно вірними Господу, безумовно йому довіряти. Ну, а далі продовжить Наталя не менш цікаву історію про Діву Марію. Слухаємо Наталю. Марія приймає Ісуса в своє життя. Марія є взагалі взірцем оцих справжніх стосунків з сином, Богом сином. Чи було їй легко прийняти Господа в своє життя? Думаю, що ні. Дуже багато труднощів, дуже багато треба було пережити. Але також їй прийшлось дуже багато страждати. Як часто ми в своєму житті відмовляємося від свого Христа? Як часто ми не хочемо прийняти Христа, коли нам некомфортно, коли якісь труднощі виникають? І ми ховаємося від того всього. Є така історія, як один поліцейський, коли здавав випускний екзамен в поліцейській академії, і йому попалося таке завдання. Ви патрулюєте місто, і тут на перехресті відбувається вибух газопроводу. В результаті цього вибуху перевертається мікроавтобус, де травмуються люди. Взривною цією вибуховою хвилею одного перехожого викидає в річку, а він плавати не вміє і кричить про допомогу. Зупиняється машина, виходить чоловік, який пропонує свою допомогу, а ви в ньому впізнаєте злочинця, який недавно зі зброєю пограбував банк. Ваші дії в цьому випадку, що ви будете робити? Поліцейський, цей майбутній поліцейський думав, а потім взяв ручку і написав: «Я зніму форму і змішаюсь з натовпом». І, можна засудити його, але так часто і ми, коли приходять випробування, нам хочеться змішатись з натовпом, так заховатися серед людей, щоб мене ніхто не бачив, не зачіпав, якось собі так тихенько сидіти і не наражати себе ні на які труднощі, ні на яку небезпеку. Якщо ми побачимо, як Марія прийняла Ісуса в своє життя, там труднощі були набагато тяжчі, ніж в нашому житті. І вона знала на це, вона свідомо йшла на це.
Марія робить Ісуса Христа центром всього свого життя. Вона служить йому, турбується про нього і тим не більше не бажає жодної слави для себе. Знову ж, якщо ми будемо порівнювати своє життя з життям Марії, нам, наскільки нам ще багато вчитися треба? Тому що ми знаємо з Євангелії, наскільки Ісус був розумною дитиною, як уже в 12 років дивувалися мудрості цієї дитини, то якщо візьмемо сучасну маму, і я, напевне, не виключення, як же ж ми любимо хвалитися успіхами наших дітей і приписувати заслугу собі цей. Ми так виховали своїх дітей, от вони які молодці, бо це ж ми, це ж наші гени, це ж наша заслуга, що вони такі. Ви подивіться, наскільки смиренна і скромна Марія. Абсолютно. Ніде не чути, ніде не видно, щоб вона хвалилася, щоб вона якось вивищувалася чи показувала себе. Вся слава синові. Вона розуміла, що вона приймає участь в спасінні світу, бо вона народила Спасителя. І тим не більше вона розуміє, що це не реалізація якихось її задумів. Все це відбувається тільки завдяки підкоренню, повному підкоренню волі Божій. Марія є вірною Ісусу і вірною до кінця. Тоді, коли Ісус висів на хресті, всі його учні розбіглися. Нікого не залишилося під хрестом. І Марія, коли була під хрестом, вона була зі своєю дитиною до кінця, в стражданнях. Вона підтримувала його. І як учні, як їм добре було, як їм легко було з ним на горі Тавор, тобто в славі, в добрі. І як вони радісно ходили з Ісусом, коли він розмножував хліби, зцілював хворих, воскрешав померлих. І як вони розбіглися, коли прийшов час страждань. Знову ж, Марія для нас є прикладом вірності. Коли залишається з Богом не тільки коли легко, добре, коли слава є, а більше тоді, коли треба прийняти страждання. А зараз я хотів би, щоб ми знов трошки повернулися до початку історії Марії, її стосунків з Богом. І поговорили про те, як Діва Марія починає свої відносини із Духом Святим. Бог робить їй пропозицію, щоб вона народила Божого Сина. І ми знаємо, що зі слів Святого Письма, що це мало статися, коли Дух Святий її осінить. Або іншими словами, Марія зачинає в своєму лоні Ісуса Христа, коли сповнюється Святим Духом. І, власне, Бог хоче, щоб кожен з нас сповнився цим Святим Духом, щоб він був вагітним цим Божим добром. І тепер собі уявіть, коли ми з вами говорили на одній з конференцій про Святого Духа, про його дію, ми говорили, що Святий Дух, він наповнює оцю нашу склянку. Він робить нас повними. І, відповідно, коли Святий Дух приходить до Діви Марії, вона відкриває своє серце, вона сповнюється Святого Духа, то в ній народжується Ісус Христос. А тепер згадаємо початок Євангелія від Іоанна. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Богом. Якщо ми звернемося до оригінального тексту цього Євангелія, воно написано давньогрецькою мовою, діалектом койне. І там українське слово, воно пишеться «логос». І один із варіантів перекладу – це саме слово.
Але в давньогрецькій мові логос – це термін, який має кілька значень. З одного боку – це слово, з іншого боку – це розум, ще з іншого боку – це вчення, ще з іншого боку – це думка. І коли ми говоримо про те, що спочатку було слово, і слово було Богом, і коли ми тепер розуміємо за цим логосом оцю множину значень, то ми розуміємо, що цей Бог є розум, що це є думка, через яку постає весь світ, що це саме дійсне і дійсно ідеальне начало, це та божественна думка про те, який має бути світ, і саме завдяки його думці цей світ постає у всьому його різноманітті. І відповідно, коли ми хочемо сповнитися тої Божої благодаті, то ми повинні відкрити своє серце на дію Святого Духа, щоб прийняти це Боже Слово, щоб завагітніти цим Божим Словом і щоб потім ділитися цим Божим Словом з іншими людьми, щоб поділитися тією радістю, яку нам дає Бог, щоб поділитися тією мудрістю, яку дає нам Бог. І відповідно, коли ти сповнений цими знаннями, цим Божим Словом, то ти перемінюєшся в своєму серці і перемінюєшся в своїх діях. Це саме бачимо ми з Марією. Коли вона сповнюється Духом Святим, вона слухняна голосу Бога. Вона йде за цим голосом. Вона ніколи не відступає, і вона діє по Божій волі, як казала Наталя. Вона цілковито приймає Божу волю, бо вона розуміє, що ця Божа воля – це є те найліпше, що може бути із усіх варіантів. Але чи завжди Діва Марія розуміла те, що Бог робить в її житті? Ні, не завжди. І часто траплялося так, що вона просто довіряла Богу і йшла за цим Божим покликом. А тепер собі уявіть таку картинку. Велике кукурудзяне поле. Нещодавно під Києвом один фермер вирішив зробити лабіринт в такому кукурудзяному полі. Він навесні засіває своє поле кукурудзя, а потім починає робити в ньому різні доріжки. Робить такий лабіринт. І приїжджають різні люди і мандрують цим лабіринтом, шукають вихід, хто там швидше там, за певний час, там змагання такі роблять. І от коли ця кукуруза, яка там висотою 2 і більше метрів, і ти заходиш в це поле, в ці доріжки, ти не знаєш, де там які повороти. Ти бачиш тільки невеличкий шматочок ділянки цієї дороги. І знайти вихід з цього поля не так просто. І ти губишся, ти не знаєш. Але якщо тобі хтось дасть карту і там промальований маршрут, то можеш дуже швидко і легко рухатися і знаходити цей вихід. Або хтось тобі по телефону буде підказувати, бо він сидить десь на пагорбі, в нього є гарний огляд цього всього поля і всіх цих поворотів в лабіринті. Він тобі може телефонувати і казати, отут поверни наліво, а тут ще пройде 10 метрів, повернеш направо. Так само і трапляється в нашому житті із дією Святого Духа. Ми із свого рівня, свого погляду не все можемо бачити. Ми бачимо лише невеличкий фрагмент дійсності. А коли ми довіряємо Господу, сповнюється Духа Святого, то тоді Він нас веде цим своїм GPS-навігатором через цей життєвий лабіринт. Коли Він з погляду тієї високої мудрості, Він бачить загальний план і Він вимальовує наш маршрут. Чи готові ми прийняти цю волю Божу? Чи ми готові прислухатися до Господа? Він нам дає розум, Він багато дає нам знань, якими ми можемо користуватися і самотужки рухатися по цьому лабіринту. Можемо? Можемо, безперечно. Але якщо ми прислухаємося ще до цього Божого голосу, відкриємо серце на Духа Святого і будемо ведені ним, то ми значно швидше досягнемо бажаного результату. І саме такий приклад демонструє Діва Марія. В багатьох моментах, не розуміючи до кінця, що має відбутися,
як має відбутися, але довіряючи Господу і відкриваючи серце для Духа Святого, вона йде саме тим шляхом. І відповідно ми можемо навчитись у Діви Марії відкриватися на Духа Святого і йти за Його натхненням, за Його голосом і досягати тієї прекрасної мети, до якої кличе нас Бог Отець. Ну і треба сказати, що Діва Марія, вона ще є зразком в тому плані, що вона вчить нас, як поділитися Духом Святим з іншими. Що мається на увазі? Мається на увазі, наприклад, ситуація її зустрічі з Єлизаветою. Згадайте цей епізод, і як немовля стрепенулося у лоні Єлизавети. Як інша ситуація, коли Діва Марія з апостолами молиться про те, щоб зійшов Дух Святий і сповнив їх. Бачимо, що вона дбає про цей момент, щоб інші люди теж зазнали цієї дії Духа Святого, щоб вони отримали це ведіння в своєму житті. І якщо ми будемо прислухатися до Божого голосу, до Божого Слова, будемо наслідувати в своєму житті так, як жила Діва Марія, ти за її зразком, то ми тоді відкриємо своє серце на Духа Святого. І ми будемо діяти під Його керівництвом і будемо, власне, справжніми християнами. Досліджуючи життя Марії, ми розглянемо її стосунки з ближніми. Який це ідеальний зразок для нас? Саме її стосунки з ближніми. Марія, будучи сама вагітною, поспішає на поміч Єлизаветі, знаючи, що та в літах і потребує допомоги, перебувала з нею аж до народження святого Іоанна Хрестителя. І ви бачите, вона абсолютно не концентрує увагу на власній вагітності, на власному стані. Вона, знаючи, що її місія надзвичайна, вона абсолютно не просить, не вимагає якогось служіння для себе. Вона служить своїй родичці Єлизаветі. Знову ж таки, дуже великий приклад для нас, жінок. Часто ми знаємо, як жінки можуть зловживати своєю вагітністю і заставити весь світ крутитися коло такої жінки, щоб вдогожали і в 3 години ночі по апельсини в магазин бігли, бо вона вагітна. Наскільки Марія скромна і наскільки вона служить іншим. Це Марія є зразком, досконалим зразком безкорисливого служіння ближнім. Також Марія є дуже таким теж ідеальним зразком, як бути в сім'ї, як коритися чоловікові. Народження Ісуса Христа не назвеш прекрасним. Це не було в палаці якомусь, це було в стайні. І умови були, скажімо так, жахливі. І Йосип не все міг зробити, щоб забезпечити хоч якісь умови для нормального народження. Також не можна сказати, що життя надалі було якимось таким вже більш облаштованим, все було так прекрасно в її житті. Але ви подивіться, як Марія абсолютно не нарікає на те, що відбувається, як вона просто сприймає дійсність, якою вона є. Вона сприймає все, що дає їй Господь. Вона абсолютно кориться Йосипу як чоловікові. Зауважте, що більшість, ну, всі побажання, всі накази давав Йосипу Бог в сні, не Марії, а саме Йосипу. Коли треба було втікати до Єгипту,
щоб зберегти немовля, коли треба було повертатися з Єгипту, всі вказівки отримував Йосип. І Марія абсолютно кориться своєму чоловікові. Знову ж, який великий зразок для нас, жінок. Якби чоловік не забезпечив нормальних родів народження первістка, то для деяких це могло б закінчитись розлученням. Наскільки вона тиха і скромна, наскільки вона все сприймає і ніколи не нарікає ні на що. Такий дуже прекрасний приклад, як Марія чинить милосердя, це перше чудо Ісуса Христа в Кані Галілейській, коли на весіллі забракло вина. І, здавалось би, для спасіння людства абсолютно немає ніякого значення, чи понапиваються гості на весіллі, чи ні. Наскільки вона розуміє нас, людей, і навіть, може, не дуже близьких людей були на весіллі, вона розуміє, що для цих людей це, можливо, позор перед родичами, гостями, що вони не змогли правильно розчитати свої витрати на весілля, не змогли забезпечити це весілля всім потрібним. Знову ж, для спасіння людства це не мало значення, але вона входить в потребу цих людей, і вона просить Ісуса, щоб Він вчинив чудо. Знову ж подивіться на Ісуса. Він розуміє, що це чудо не є таким важливим для людства, але Він слухає свою маму, Він бачить, що вона як людина розуміє цих простих, бідних людей, які не змогли це весілля організувати так, як би хотілося. І він допомагає і перетворює воду на вино, і вино найкраще, як ми знаємо. Марія є зразком, як бути в церкві. Будучи матір'ю Спасителя, після його воскресіння вона залишається в спільноті учнів Ісусових, залишається в першій цій новоствореній церкві. І, як ми бачимо, вона абсолютно нічим не вивищує себе. Вона ніколи не береться керувати в церкві. Вона займає дуже скромне місце. І в той же час вона творить єдність в церкві. В Діяннях, 1 главі, 41 вірш, сказано, вони однодушно були на невпинній молитві із жінками і Марією, матір'ю Ісусовою. Ніде не сказано, що вона керує. Вона єдинодушно перебуває з усіма. Марія також ніколи не відділяла себе. Ну, можна було б сказати, що в будь-якій церкві, в будь-якій спільноті люди недосконалі. І могла б сказати, я Богородиця, я народила Спасителя, а ви такі недосконалі, як же ж я з вами буду? А жодного натяку не було. Вона була серед учнів і була абсолютно скромною і тихою такою слугинею і жінкою, яка творила церкву. Вона є прикладом для нас, як бути в церкві. Знову ж, як жінка повинна вести себе в церкві, не керувати. Не казати, що ксьонц не те читання читає, не так читає, чи щось не так робить, як, на жаль, інколи трапляється. Вона скромна, не дивлячись на весь її статус, на величезну роль в спасінні світу, як вона себе скромно веде в церкві. Також Марія є зразком, як не привласнювати сина. Якщо ми розглянемо стосунки з її сином протягом життя, то
вони вирізняються величезною свободою. Вона розуміє, що від неї не так уже й багато залежить те, що говорить і що робить її син. Вона розуміє, що це не просто її дитина, якою потрібно керувати. В усьому дається величезна свобода. І як зразок тієї свободи, це коли йшли в паломництво сім'єю з Марія з Йосипом і з Ісусом, йшли до Єрусалиму, коли йому було 12 років, і він загубився, і його знайшли лише через 3 дні. Це говорить про те, наскільки Марія довіряла своєму синові, його мудрості, вона знала свого сина, і вона не контролювала його кожен крок. Да, звичайно, вони схаменулися, злякалися, повернулися, знайшли його, спитали, чому він так вчинив. Але це не було такої диктатури материнської, батьківської, яка в наш час, на жаль, іде по наростаючому. Особливо мобільні телефони, наскільки вони зробили життя дітей контрольованим. І не завжди це добре, тому що діти теж звикають, що контролюється кожен крок. Наші діти вже не мають права на якісь свої дії, на свої бажання без втручання, керування мами. І такі діти стають безвідповідальними, тому що тільки коли мама не бачить, то дитина зразу хоче втнути якусь дурницю, якусь витівку. Знову ж, який це великий приклад для нас, жінок. Наскільки треба мудро, розумно поводитися зі своїми дітьми, щоб не придушувати їхню свободу, і в той же час турбуватися, піклуватися про свою дитину. Ми вже тут почули дуже багато важливих слів про Діву Марії. І з цього переліку розповідей можна зробити висновок, що Діва Марія є унікальною, надзвичайною постаттю в історії людства серед людей. Можна говорити багато про Діву Марію, про ті моменти Святого Письма, які є в Старому Заповіті, які говорять про неї не прямо, а так в пророчих словах. Можна говорити про Новий Заповіт, де вона дуже в багатьох моментах фігурує безпосередньо. Можна говорити про ту роль в історії церкви, образу Діви Марії, скільки різних було звернень до неї, скільки чудес. Цей перелік можна продовжувати дуже і дуже довго. Я хотів би зупинитися на двох моментах. Один момент – це момент, який виходить за межі звичного людського розуміння – стосовно того, що як же може бути Марія одночасно матір'ю і дівою. З позиції формальної логіки такого не може бути. Бо якщо ми згадаємо закони протиріччя і закон третього виключено, то два протилежних твердження не можуть бути одночасно істинними. Лише одне з них може бути істинним. І відповідно вона діва і вона матір. Як же ж так може бути? Та у звичному, природному процесі життя такого не може бути. Але коли ми говоримо про справу Божу, то тут можливий вихід за межі природного, у сферу надприродного. Діва Марія, вона зачала Ісуса від дії Духа Святого. Не від чоловіка, а від Духа Святого. І, відповідно, вона залишається дівою, але при цьому народжує Ісуса, стає матір'ю. Це
виходить за межі нашого природного розуміння того, як влаштований світ. Тут є момент надприродного, і тут є звичайний момент віри. І якщо ти не можеш це прийняти, ти не будеш віруючим, ти не будеш християнином. Якщо ти хочеш, щоб було тільки по природних законах, тоді ти відкидаєш весь надприродний світ і залишаєшся в світі матерії. Але світ матерії, він мінливий, непостійний і дуже швидкоплинний, який призводить до неминучої смерті. Але людина – істота духовна, і вона має можливість того вічного життя. Тільки питання в тому, чи це вічне життя із Богом, чи вічній самоті в пекельних стражданнях. І інший момент про Марію, який хочу сказати, що Марія, вона своїм послухом розв'язала той вузол, який зав'язала Єва своїм непослухом. Марія розв'язала, а Єва його зав'язала. Єва не послухала Господа, порушила його волю і призвела до того, що в світ приходить смерть. Пам'ятаємо, що за кожен гріх – смерть. Здавалось би, у Єви була величезна можливість робити той чи інший вибір. В райському саду було вдосталь всього необхідного, але вона спокусилася. Вона піддалася словам диявола. Вона порушила Божу заборону. І життя Єви, Адама і всіх нащадків, всіх людей приходить смерть. Приходить багато страждань, багато випробувань. І як же ж може бути врятована конкретна людина? Вона може бути врятована лише тоді, коли буде розплата за гріх. А така розплата – це смерть. І для цього, щоб розплатитися за всі ці провини, повинна бути досконала, досконала плата. І такою досконалою платою є смерть досконалої особи – Ісуса Христа. А для того, щоб прийшов Ісус Христос, треба, щоб була добра воля прийняти Божу волю від самого Господа, від Творця, простої людини, Марії. І вона приймає, ризикуючи, як ми вже казали на початку сьогоднішньої розмови, всім своїм життям, своєю честю, бо тогочасне єврейське суспільство дуже швидко могло її знищити, зневажити, і якийсь перспектив дій очікувати не доводилося. І от ця, хотів сказати, маленька, ні, велика людина, бо вона мала велике серце, велику мужність прийняти волю Господа, піти на той ризик, бо вона не знала до кінця, що буде, але вона довірилась. І от це є найбільш гідна постать, якій важно приділяти увагу, яку варто наслідувати, щоб бути християнином, щоб мати найліпші стосунки з Ісусом Христом, з її Сином, з Богом Отцем і Духом Святим. Марія є єдиною людиною, яка є духовною матір'ю усіх християн. В Євангелії від Матвія, 19 глава, сказано, під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». А потім каже до учня: «Оце, мати твоя». І з тієї години той учень взяв її до себе. Така невеличка ремарочка стосовно цієї цитати. Більшість знає, але може хтось не знає. В єврейській традиції дуже зберігалися родинні зв'язки, і
сестрами, братами називались не тільки рідні, двоюрідні, троюрідні, але без того уточнення Марія не мала рідної сестри, і тим більше, напевне, якщо догадуєтеся, двох сестер Маріями б не назвали. Це була троюрідна сестра Марії, але це просто надалі ще до того моменту, коли до Ісуса свого часу, коли він проповідував, підходила мати з його братами, це не були його рідні брати. Ісус Христос був єдинородний син у Марії. Це така ремарочка. А стосовно того, що я хочу сказати, що коментуючи цю подію, святий Августин сказав, що цими словами «Ось це син твій», і до учня, тобто Іоанна, який тоді стояв під Христом, «Ось це матір твоя», це стосується абсолютно кожного з нас. Абсолютно кожного християнина. Ми знаємо, що Марія є матір'ю Ісуса Христа. Ми також знаємо, що церква – це містичне тіло Ісуса Христа. Тобто, автоматично, вона є і матір'ю містичного тіла Ісуса Христа, і виходить, що всієї церкви, тобто нас всіх. Матір Божа так само опікується кожною дитиною Божою, кожним християнином. Вона допомагає, вона заступається за нас, вона молиться за нас перед Богом Отцем і випрошує потрібні благодаті. Згідно наших потреб, згідно наших якихось в той момент, можливо, спасіння від якихось небезпек, вона молиться за нас, випрошує, і вона є швидкою допомогою в наших потребах. Хочу розказати таку історію, яка відбулася дуже-дуже багато років тому назад. Мені було чи 17, чи 18 років, коли таки відкрили Вінницький лекторій, передали, відкрився костьол. І ми з подругою йшли з вечірньої служби. Це було літо, ще було світло. І ми, йдучи додому, прогулювалися так біля Вишинського озера, там дорога біля 10-ї школи. І в той час вона була огорожена з двох боків сіткою, огородження було. І ми собі спокійно розмовляли, і напроти нас за повороту виходить, не то що виходить, вилітає, можна сказати, компанія п'яних підлітків, які чіпляються, там попереду найшло двоє чоловіків, ті до них закурити, просять, не просять, а знаєте, як можуть просити п'яні. Вже починається якась бійка, і ми такі перелякані, нам ні назад тікати нема куди, ні в сторону кругом сітки. І це був такий жах, і тоді ця моя подруга Оксана каже: «Молимося до Матері Божої, спасаємося». Тоді ще ми українською не знали цієї молитви, під твою опіку прибігаємо, ми польською мовою, під твої оборони уцікаємо. Молитву цю проказали, і це перший раз я побачила таке чудо. Ця компанія була величезна, чоловік 15-20, вони пройшли наче скрізь нас, вони нас не бачили. Вони до всіх чіплялися, вони пройшли, ми один напроти одну, якби з компанією йшли, вони нас просто не бачили, вони дивились наче крізь нас. І наскільки я тоді відчула цю швидку допомогу і поміч Матері Божої, як вона нас захистила і спасла, що от оця п'яна компанія просто нас не побачила. Тому, напевне, в кожного в житті скільки було таких ситуацій відчаю і потреби в такій невідкладній допомогі, як наша матінка допомагає. Вона по сьогоднішній день опікується кожним з нас.
Тільки варто не занедбувати цю можливість прибігати до нашої Матінки Божої, і вона завжди допоможе і захистить. Саме через її таку унікальність, особливість, ми шануємо Матір Божу. Ми віддаємо їй пошану. Ми всі прекрасно розуміємо, що вона не є богинею, вона не є четвертою особою Святої Трійці, вона є людиною, але людиною надзвичайною, якої не було від початку світу і аж до сьогодні. Вона є Богородицею. І ми шануємо її, і католики, і православні. А от протестанти не шанують. І вони дуже багато втрачають з цього. Знову хочу навести таку історію свого життя. Я думаю, вже теж пройшло немало років. Це коли нашому синові Ярославові було 1.5 року. Було так це влітку. Ми гуляли з ним, були без коляски. Я йшла з Яриком, йому 1.5 року, він манюсінький, але ходив дуже добре вже в 1.5 року. І по юності йдемо, і на зустріч іде чоловік, такий спека, він аж вишневий, під градом з нього, тащить 2 бутлі води. Я не знаю, не розумію свого пориву. Я до нього підходжу, кажу, давайте я вам поможу, куди нести цю воду. Він, та до зупинки мені, ну, беру я цього бутля, Ярик з одної сторони тримає, чіпляється за цього бутля, несемо цього бутля. І цей чоловік починає говорити, оце я несу воду до нас в церкву, я на Максимовича служу, приходьте до нас. Я кажу, дякую, але ми католики, ми ходимо на служби. І тут, як кажуть, Остапа понісло. Він як почув, що ми католики, то він вже таке городив. Людину перекосило від злоби і ненависті тут же. Він такі гадості почав говорити, що замість Бога ми шануємо Папу Римського і наша богиня Богоматір. І вже, ну, всяку гидоту говорить, я йду з цим бутлем і з цим маленьким Яриком. Йду і думаю, я якась ненормальна. В нашому культурному середовищі не прийнято, щоб жінка допомагала чоловікові, тим більше, коли в неї малесенька дитина ще й без коляски. Що я роблю? Йду і думаю, я сама не розумію, чому я так роблю. Він цей час говорить, а я думаю про своє. Я людині допомагаю, а він в цей час якусь гидоту несе на церкву, я його мало слухаю, але сама собі дивуюся, що ж я роблю таке? Ну, вже доходимо до цієї зупинки, довго це було. І все, що я сказала, і настрій в мене якийсь, я була така, ну, щоб сказати, що мене це якось дуже сильно вразило, те, що він говорив. Навіть не по сьогоднішній день я не розумію своєї поведінки. Я абсолютно спокійно посміхаюся, повертаюся до нього з цим Яриком, віддаю цього бутля і кажу, ви помиляєтесь, дай Боже вам мудрості, і нехай вас благословить Господь Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Ви побачили б лице того бідного чоловіка. Я не знаю, що сталося, але я думаю, що трошки вплинуло на те, що в нашого Ярика в дитинстві ще зараз трошки залишилась в нього така трошки зовнішність особлива, можна сказати. Він всім посміхається, але очі широко відкриті, і він майже не моргає, не дивлячись ні на сонце, ні на вітер. Очі широко відкриті і має таку дуже велику схожість з православними іконами, там, де Божа Матір з дитиною. Ну, і от
Він не бачив, тому що Ярик був з іншої сторони з цим бутлем. І коли ми розвертаємося, віддаємо цей бутель спеками абсолютно в білому. І цей чоловік бідний пополотнів, в нього була така розгубленість і страх. Він забрав того бутля і почав тікати. Мені тоді так смішно стало. Але по сьогоднішній день я думаю, що, напевне, Господь використав нас як інструмент в його руках. Він щось хотів промовити до того чоловіка, наскільки він помиляється в тому, що він не шанує його матір. Ви знаєте, я абсолютно проста людина, але якби хтось мені говорив, що от, я так тебе шаную, я так тебе люблю, чи щось просить в мене, а каже, а твоя мати ніхто? То я не думаю, що ця людина насправді мене поважає і добре до мене відноситься. І така зневага, занедбання з боку протестантів, то їм тільки шкодить. Тому що насправді Божа Матір для нас має дуже велике значення. Ця постать її є зразком для нашого життя, і сама Божа Матір – це наша духовна матір, яка нам допомагає в усіх наших справах. Дивіться, Марія під натхненням Святого Духа, це Луки, 1 глава, 48-49 вірш, сказала: «Ось бо від часу цього всі народи мене за блажену вважатимуть, бо велике вчинив мені Всемогутній». Тож шануймо нашу Матір Божу. Амінь.